цьому все. Але сьогодні сталася така подія, несподівано. Сергій Леонідович зареєструвався у Центр виборчкому сам, як самовисуванець. Колись так зробив Віктор Ющенко, відмовився від власної партії в нашій Україні, це було в 2004 році. Далі після цього з'явилася заява лідера фракції партії регіонів Олександр Єфремов, який з подивом заявив про те, що, знаєте, ми не знаємо, що трапилось, от чому Сергій Леонідович вирішив сам це зробити. За моєю інформацією, і ми зараз вже переходимо до вас, фактично вам не дали згоду на те, щоб висувались Рінат Ахметов і його групи, у яких зберігається печатка партії. Це правда чи ні? Ну, по-перше, я дійсно сам вирішив висуватися. Чому не питання сьогодні в Ренаті Ахметові чи в печатці? Питання в іншому. Ми вже 4 рази партія регіонів переносить з'їзд. Я скажу те, що я сказав «ми», я думаю, що це помилка. Тому що от я заступник голови партії, і я 4 рази дізнаюсь про це з засобів масової інформації. Тобто, коли ви кажете зараз, що не ми, ви виходите з партії регіонів? Ні, я залишаюсь в партії регіонів і повоюю за партію регіонів, в тому числі на останньому з'їзді, якщо він відбудеться. Але 29-те – це практично передостанній день подачі заяви. І ви знаєте, залишати все на останній день не хотілося б. Тому, чесно кажучи, я не знаю, відбудеться з'їзд чи не відбудеться, тому що були сподівання, що ще 1 березня ми проведемо з'їзд. І мені здається, що логічно, щоб швидко його проводити. Ситуація в країні, ситуація на сході і на півдні, там, де партія регіонів має вплив. Ситуація в самої партії, багато офісів закрито, партії порозпускалися, тиск на членів партії. А хто приймає це рішення? Тобто, правильно я розумію, що є Сергій Тихіпко, який хоче стати президентом. Є партія, каже, ну ми не проти. Але партія з тим, хто може висунутися, якось ніяк не координує свої дії. Партія нічого не каже. Керівництво взяв на себе пан Рибак. Ми тільки чуємо від нього ці заяви, що щось переноситься. Ви його бачили, коли останній раз? Останній раз сьогодні. Нам було сказано, що з'їзд відбудеться в суботу. Всі депутати, чи багато депутатів хотіли, щоб завтра ми обговорили і побачили хоча б документи. Ніхто не побачив ніяких документів. Сказали, що це відбудеться в п'ятницю. Ну от 3 дні до з'їзду, ніхто не бачить порядок денний, ніхто не бачить проекти рішень. Ну і, чесно кажучи, сам з'їзд для нас трошки дивний. Чому? Тому що ну, депутатами, делегатами на цьому з'їзді будуть пан Янукович, пан Азаров. Тому що це продовження з'їзду. Продовження з'їзду, який був. Так, це другий наступний етап з'їзду. І я можу сказати, що багатьох членів партії це обурює. Коли ви кажете, що буде Янукович, Азаров, ви кажете про те, що вони дійсно будуть присутні? Ні, вони делегати, але я думаю, що вони не приїдуть сюди. Важлива подія з'їзд партії регіонів, але не настільки, щоб сьогодні, я думаю, Янукович приїхав в Україну. А ви знаєте, де вони зараз знаходяться? Я думаю, в Москві. І Азаров, і Янукович. Я так думаю. Я не знаю точно, але думаю так. Коли ви сьогодні прийшли до пана Рибака, сказали, що ви прийшли перед тим, як висуватись, чи після того? Ні, після. Ви знаєте, а нічого не змінюється. Я піду на з'їзд, якщо він будеться. Я буду пропонувати свою кандидатуру. З'їзд захоче підтримати, підтримає. Повірте мені, з партії регіонів будуть ще самовисуванці. І хай з'їзд визначається. А хто ще буде самовисуванцем? Ну, ось, наскільки розумію я, пан Добкін теж сам висунувся. Я Михайло точно, Добкін, правильно? Так. Я теж знаю, що готуються ще деякі представники партії. Не хочу випереджати події, але будуть. А з'їзд хай вирішують.